Олеся Красун, в ефірі новини «Світ». Далі про таке. Париж замість Кіото. У День землі 165 країн підписали новий кліматичний договір. Чого від документа чекати Україні? У гідрокостюмі та з охороною норвезький міністр спробувала себе в ролі сирійського біженця. Зник під пурпуровим дощем. У США помер легендарний поп-співак Принц. Американський президент Барак Обама закликав Велику Британію лишитися у складі Євросоюзу. Про це він написав у колонці для Daily Telegraph. Переконаний, членство в ЄС не лише позбавляє Велику Британію величі, а навпаки збільшує її вплив. А ще твердить, Лондон є сполучною ланкою, яка з'єднує Вашингтон із Брюсселем. Американський президент наголосив, рішення бути чи не бути в ЄС британці мають ухвалити самостійно. Нагадаю, Барак Обама з офіційним візитом у Великій Британії і вже зустрівся з Єлизаветою II. Світ відзначає День землі. З цієї нагоди Google підготував низку яскравих тематичних картинок. Загалом цей день має нагадувати людству про екологічні проблеми та необхідність відповідати за вплив людини на довкілля. І саме сьогодні, у ці хвилини, у Нью-Йорку підписують Паризьку кліматичну угоду. Новий договір має стати початком екологічного майбутнього. Поставити свій підпис оголосилися більш як 160 країн. Угода не передбачає повної відмови від традиційних видів палива, проте кожна держава має створити національний план дій зі зменшення викидів. Анастасія Лебега продовжить тему. Кліматичну угоду ухвалили торік у Франції. Її головна мета – отримати підвищення середньої температури на Землі на доіндустріальному рівні у межах 2 градусів за Цельсієм. Про намір поставити свій підпис під документом на сьогоднішній церемонії заявили більше 160 держав, серед них і Україна. Для реалізації цілей Паризької угоди в 2 градуси, утримання температури в межах 2 градусів, потрібні величезні дії. Потрібно вже до середини століття практично повністю відмовитися від викопного палива в енергетиці, в транспорті, в промисловості і практично на 100% перейти на відновлювані джерела енергії. Це енергія вітру, сонця. І той факт, що на такі амбітні цілі погодилися усі уряди світу, говорить лише про те, що у нас немає іншого шляху. Паризька кліматична угода вже за 4 роки змінить Кіотський протокол, але спочатку його повинні ратифікувати 55 країн. Саме на них припадає більше половини від загального обсягу викидів парникових газів. До того ж, до 2020 року країнам, що розвиваються, мають виділити 100 мільярдів доларів на вирішення їхніх екологічних проблем. А ось яким чином запобігти підвищенню температури на Землі, кожна країна визначатиме сама. Україна запланувала, що наступні 15 років не перевищуватиме викиди парникових газів більш ніж на 60% від рівня 90-го року. Нині ми не добираємо і цієї цифри, тож фактично нічого не зміниться. Ми повинні скорочувати викиди не за рахунок закриття підприємств і економічних криз, а за рахунок утеплення будівель, за рахунок оновлення систем центрального опалення в містах. Тобто це ті сфери, де можна до 50, 60, 70% скоротити викидів парникових газів. За останні 160 років середня температура повітря на планеті піднялася майже на 1 градус. Якщо ж потепліше ще на 2 градуси, наслідки можуть бути незворотніми. Бо якщо почнуть танути льодовики, під водою можуть зникнути цілі острівні країни. А в країнах Африки ще гостріше постане питання нестачі води та їжі. Анастасія Лебега, новини на Першому. Венесуела переходить на режим посиленої економії електроенергії. Струм вимикатимуть 40 днів на 4 години, розпочнуть з понеділка. Причина такого рішення – сильна посуха, а більшу частину своєї електроенергії Венесуела отримує з гідроелектростанцій. І через низький рівень води у водоймах вони не працюють наповну. Через економію електрики тамтешні крамниці вже зобов'язали забезпечувати себе струмом самостійно, а країна перейшла на 4-денний робочий тиждень. У шкурі біженця норвезький міністр у справах імміграції Сільві Лістгаух вирішила дізнатися, що відчувають мігранти, коли їхні човни тонуть у Середземному морі. Для цього приїхала до Греції, вийшла у море на катері та пірнула у воду. Журналісти вчинок політика розкритикували, бо жінка у воду пірнала в теплому гідрокостюмі, ще й під пильним наглядом берегової охорони. До слова, Сільві Лістгаух біженців до Норвегії приймає не надто охоче, а нещодавно закликала Туреччину якомога швидше збирати мігрантів з Європи.
Про інші події дивіться далі. Військові сили Росії за останні кілька тижнів двічі відкривали вогонь по літаках Ізраїлю. Про це повідомляє місцева газета «Едіот Ахронот». Водночас видання не вказує ані точного місця, ані часу інциденту. Дані інших ізраїльських ЗМІ відрізняються від інформації, поданої в газеті. Так, один з місцевих телеканалів розповів, російський та ізраїльські літаки дійсно зустрічалися в повітрі. Проте ніяких атак не було. У Кремлі ж цю інформацію спростовують. Питання про бомбардування Росією ізраїльських літаків під час свого візиту до Москви порушив прем'єр-міністр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньяху. Він закликав президента Росії Володимира Путіна поліпшити оперативну координацію ізраїльських і російських військових. У Єревані місцеві жителі влаштували пікет проти міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Він приїхав до Вірменії напередодні. Сотні людей із плакатами та прапорами зібралися біля російського посольства. Люди обурені російським планом врегулювання конфлікту в Нагірному Карабаху. Стверджують, він антивірменський. Учасники мітингу також вимагають, щоб Росія припинила продавати зброю Азербайджану. Не обійшлося й без сутичок з поліцією. Ситуація в Нагірному Карабаху загострилася на початку квітня. І Вірменія, і Азербайджан під час атаки задіяли танки, артилерію та авіацію. За даними ООН, під час бойових дій загинули 33 людини, більш як 200 поранені. У японському місті Кобе обвалився недобудований автомобільний міст. Одна людина загинула, 10 травмовані, дехто у тяжкому стані. Більшість із постраждалих працювали на будівництві. Міст завдовжки 120 метрів упав на автотрасу з 20-метрової висоти. Машин під мостом у той момент не було. Проте поліція не виключає, під уламками можуть залишатися люди. На місці обвалу працюють рятувальники. Причину інциденту встановлюють. Олександра Чернишук, новини на Першому. Японія випробувала свій перший літак-невидимку. Довжина повітроплава 14 метрів, висота 4,5. Літак вкритий вуглецевим волокном, яке поглинає хвилі радарів. Нову модель розробляли спеціально для Міністерства оборони. Працювали 7 років. Проект коштував 358 мільйонів доларів. Автомобіль, що працює від сонця. Науковці розробили електрокари, здатні в погожий день споживати сонячну енергію. Про машини майбутнього розкаже Олена Рябічева. Ось такий невеличкий автомобіль тішить не лише екологів, а й вимогливих гурманів. Цей електрокар, який ще й може заряджатися від сонця, винахід італійських учених, здатний готувати страви. На місці багажника в нього вмонтовані мікрохвильовки та сковорідки. Ми хотіли показати, що використання фотоелектричної енергії дозволяє не лише керувати автомобілем, але й вмістити в нього кухню, щоб готувати їжу в екологічний спосіб. Автомобіль-ресторан легкий, бо зроблений з тонкої сталі. Водночас дуже міцний, а ще його корпус здатен поглинати зайву енергію. Зараз винахід тестують, однак упродовж 2 років вже сподіваються налагодити промислове виробництво. Наша мета полягала в тому, щоб розробити високотехнологічний транспортний засіб із сучасними технологіями з безпекою, як у літака, і витратами, як на пральну машину. У 1990-ті роки справжнім викликом для розробників було забезпечити кожну домівку мобільним телефоном. Зараз наше завдання полягає в тому, щоб у кожному європейському гаражі був один із таких автомобілів. Автомобіль має також причіп із газоліном. На випадок, якщо ані сонячної енергії, ані підзарядки не буде, він програмується за допомогою додатку на телефоні. Тож водієві, який долатиме значну відстань, боятися десь заглохнути не варто. Ми не вироблятимемо причепи для кожного електромобіля. Не треба додавати ще один двигун. Можливо, один такий причіп на 10 чи 20 машин. Кожен водій орендуватиме його для розширення автономії. Цей крихітний автомобіль-ресторан – не єдиний представник серії новітніх електрокарів. Крім неї, вчені вже розробили транспортні засоби на будь-який смак – пікапи, фургони і навіть таксі. Олена Рябічева, новини на Першому. Помер американський співак Принц. Його знайшли непритомним у ліфті власного студійного комплексу. Лікарі врятувати життя не змогли. Обставини смерті 57-річного музиканта з'ясовує поліція. Принц – автор та аранжувальник усіх своїх композицій у стилі ритм-н-блюз, лауреат Греммі, Оскара і Золотого глобуса 2005-го. Ім'я музиканта внесли до зали слави рок-н-ролу. Фанати його любили не лише за голос, а й за яскраві дійства на сцені. Піком популярності співака вважають 84-й. Тоді він випустив альбом «Пурпуровий дощ». У
замку принца Данського Кронбургу. Американська шанувальниця Шекспіра Мелані Ріо виграла унікальну можливість заночувати у спальні Гамлета. Дівчина вже випробувала ліжко з балдахіном у королівській башті. Ночуватиме сьогодні акурат на 400-ту річницю від дня смерті Шекспіра. Компанію Мелані складе череп, який лежатиме поруч на тумбі. Саме Кронбург став прототипом замку Ельсинор у Гамлеті. Будівля не жила, але тут досі ставлять шекспірівські п'єси. Останнім 200 років тому тут ночував данський король Фредерік ІІ. На цьому в мене все. В понеділок в студії зустрічайте Андрія Городиського. А я вам бажаю гарних вихідних.